Життям українські чоловіки почують наживо. На День захисника вітчизни до Києва прилетіла поп-діва 90-х Лара Фабіан. Лірична співачка і поетеса, чий голос називають дивовижним, і задля збереження якого вона возить із собою спеціального лікаря. Тетяна Коваленко – лише одна із шанувальниць солодкоголосої пані. Після концерту в Одесі Лару Фабіан чекають у Києві. Через свинячий грип ця франкомовна співачка торік скасувала свої відвідини в Україну. А щойно вірус ущух – летить. Про неї кажуть, маленька дівчинка з великим голосом. 40-річна Лара Фабіан у віп-залі з'явилась у блискучих окулярах із блискучою усмішкою, у джинсах та кросівках. Майже без валіз вона привезла акустичне шоу. Відомі пісні Лари Фабіан у їх первісному звучанні. Задля цього в Україні спеціально під співачку підбирали рояль. Чорний інструмент відповідної марки, співзвучний із тембром її голосу. À quoi peut me servir de trouver le destin s'il ne mène pas là? Саме голос, який тремтить, насвистує і пронизує, головна родзинка Лари Фабіан. На запитання про зв'язки хихоче. Every day. Щодня я працюю над своїм голосом. Як піаніст дбаю про своє фортепіано, бо це моє життя, в основному вираження моєї душі. Тому я щодня працюю над особливостями вокалу і виконую спеціальні вправи. Ба навіть більше, усюди возить із собою викладача вокалу. Він в той же час і врач, доктор, слідить за її голосовими зв'язками, тому що вона дуже трепетно відноситься до своєму робочому інструменту, голосовим зв'язкам. Досвід попередніх акустичних концертів Лари Фабіан у Європі приголомшив. Співачка плакала просто на сцені, зал не давав їй співати. За це на своєму офіційному сайті вона досі особисто листується з шанувальниками і звертається до них не інакше, як «мої янголи». Тому що вони такі, не можу називати їх по-іншому. Це вони дають мені крила, і вони спонукають мене до всього, що я роблю. Лару Фабіан часто плутають із Селін Діон, Уітні Х'юстон і Мераєю Керрі. Її велика українська фанатка Тіна Кароль вже домовляється про зустріч. Концерт Лари Фабіан у Києві приурочили до Дня захисника вітчизни. Щоправда, співачка ще не в курсі, з кільком чоловікам вона співатиме «Я тебе люблю». Тетяна Коваленко, Михайло Путята, ТСН 1+1.